Пане Дмитро, я з вами частково погоджуюсь, але все ж таки, наскільки я знаю, в американців є катери Марк, так, якщо ми на цьому... Так, на Марк теж побудемо постачати. Якщо, я розумію, так але, зараз до нас прийшли Айленди, і обговорюємо Айленди, так? Айленд, це була бойова машина цього берегової охорони Сполучених Штатів. Погоджуюсь з вами, це був єдиний, тобто він був, це дуже вдала модель, і слава Богу, що вона є. Питання, якщо там двигун такий ж непоїжджений, то вибачаюся, то це новий катер. Питання ж не в тому, скільки коробка. Питання, що в тій коробці лежить. Ну. Пане Дмитре, частково з вами погоджуюсь. Може, пан Зухівець спростує мене, може, я не правий. Я впевнений, що він вас повністю спростовувати не буде. І я вас повністю навіть не спростовую. Я кажу, що дійсно краще хоч щось, аніж нічого. І це дійсно краще, ніж те, що було з Ленінської кузні. Так? Але якщо ми, Україна, все ж таки такий собі передовий край оборони проти... Не буду називати це чого. Це ще залежить... Пристойних слов мене... Це ще залежить, такі стратегічні завдання ставляться перед нашим флотом. Наскільки я знаю, завдання нашого флоту, українського в Чорному морі, добивати все, що лишиться після першого американського удару по Чорноморському флоту Росії. Якщо доведеться добивати, то його завдання виключно відловлювати тих, те, що не потопили, те, що підбили, дострілювати. Зараз в Росії яке йде дискусія? І вони погодились, чи з першого разу замочить Америка Чорноморський флот, чи з другого. Це вже... Та може навіть Америка не знадобиться, може і турки замочать? Да, ні, там буде мочити Америка. Вони поставили стратегічне завдання. Замочить. Чорноморський флот і Балтійський флот. Балтійський серйозності. Чорноморський, вони відіб'ють дуже легко. От істерика Шойгу сьогодні, ви ж не читали чи ні? Що для них, от Америка провела тренування по атомному бомбардуванню Росії. Слава Богу! Бачите, які у нас друзі. Нас з американцями 380 мільйонів. Пане Дмитре,